насправді це наші писанки, зображені на фоні мішери. Писанки – це душа, це серце, це культура нашого народу. По ним зараз стріляють. Ми маємо цьому запобігти. І кожне слово, яке буде зафіксовано тут. А я попрошу кожного з вас, в мене є зараз спеціальний фломастер. Дуже коротко написати одне слово. І причому, давайте, знаєте, оскільки Всесвіт, він слухає нас, Господь слухає нас. Ми пишемо не в майбутньому, бо переможемо колись. Ми пишемо «перемагаємо». Оце я слово напишу тут. «Перемагаємо». Це я обрав собі і поставлю тут свою. Поруч, повсюди, десь кожен з вас щось пише. І це залишається у нас тут, як пам'ять про особливе свято. Я дуже сподіваюся, що це була остання Пасха, останній Великдень в нашому житті, який ми проводимо в умовах війни. Тому ця робота матиме абсолютно непересічне для нас всіх значення, тому що це єдина можливість під час Великодня, бо наступний Великодень буде мирний, словом, думкою записати тут те, що має допомогти нам, нашому народу і нашій країні. Ось, тобто я зараз напишу і попрошу всіх дуже красиво, високохудожньо, стримано у розмірі свого підпису і побажань закарбувати своє послання Всесвіту на фоні цих наших традиційних солярний круг, це сонечко, це наш козак, це наш герб тризу, це те, що ми можемо знайти на наших вишиванках. І не тільки на наших. Something from that we probably could find even in Indian culture, except since our Aryan type. Yes. That is why, тому, значить, ну, як кажуть, посол має подати приклад. Ось. І я зроблю це. І потім залишаю картину тут. І ми матимемо цей символ нашої молитви, нашого прохання і нашої надії. Перемагаємо. Перемагаємо. Так. Андрій, все ж таки митець має так само поставити. Андрій,